Середа, 12 липня, новини на телеканалі «Миколаїв». Добрий вечір. І спочатку коротко основні теми випуску. Краса та велич у небі. Військові льотчики повітряних сил Збройних сил України продемонстрували свою пілотажну програму. В Україні і в Миколаєві, зокрема, стартувала сьогодні вступна кампанія до вищих навчальних закладів. Шляхи розв'язання проблем, пов'язаних із безпритульними собаками, намагалися сьогодні знайти учасники круглого столу в міській раді. Іноземні інвестиції в дії. У Миколаєві вдало реалізують французький проект з будівництва екологічних домівок та створюють нові робочі місця. І розпочинаємо наш випуск з подій на сході України. У зоні проведення антитерористичної операції ситуація залишається напруженою. Минула доба відзначилася збільшенням кількості обстрілів українських позицій на Луганському напрямку. Всього бойовики 21 раз застосовували зброю. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Ввечері незаконні збройні формування тричі били з гранатометів, великокаліберних кулеметів та 82-міліметрового міномету по Новоолександрівці. Внаслідок обстрілів один військовослужбовець отримав осколкове поранення. Також 10 мін бойовики випустили по Новотошківському, а близько 22-ї години під вогнем з великокаліберних кулеметів і гранатометів противника опинились наші військові у Новозванівці та Станиці Луганській. На Донецькому напрямку о 10-й вечора злочинці вели вогонь з великокаліберних кулеметів по шахті «Бутівка» та 82-міліметрового міномету гранатометів стрілецької зброї по Авдіївці. І в Павлополі бойовики продовжують порушити режим перемир'я та провокують українських захисників на відкриття вогню у відповідь. Противник, к сожалению, не обладает, наверное, полной мере информации о перемирии, поэтому открывает огонь. Работает в основном стрелковая, РПГ, ПК в ночное время постоянно провоцируют обстрелами, постоянно вызывают огонь на себя, но мы получили четкую команду, это перемирие хлебное, вот. И стоит с этой стороны зреют поля, поэтому сейчас любой выстрел может быть, может уничтожить весь урожай, поэтому мы придерживаемся перемирия. Активизовав противники повітряну розвідку українських позицій в районах населених пунктів Донецький, Слов'яно-Сербськ та Станиці Луганської. Військові зафіксували політ ворожих безпілотних літальних апаратів. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом військові льотчики повітряних сил Збройних сил України перед участю у міжнародному авіаційному шоу The Royal International Air Tattoo 2017, яке цими днями відбудеться у місті Фейворд Великої Британії, продемонстрували свою пілотажну програму. Подробиці далі у сюжеті наших колег з військового телебачення. До 831-ї бригади тактичної авіації повітряного командування «Центр повітряних сил Збройних сил України», що дислокується на Полтавщині, прибув командир авіаційного крила Королівських військово-повітряних сил Великої Британії, підполковник Джонатан Ніксон. Мета його візиту – перевірити пілотажну програму учасників авіашоу на дотримання всіх вимог з безпеки польотів. Спостерігаючи за виконанням українськими авіаторами демонстраційного пілотажу на бойовому літаку-винищувачу Су-27, Джонатан Ніксон не приховував свого захоплення. Я спостерігав за підготовкою українських льотчиків до участі в авіаційному показі на літаках Су-27. З великим задоволенням можу констатувати, що програма пілотажу відповідає нормам безпеки та є дуже захоплюючою. Переконаний, що британська публіка отримає велике задоволення від виступу українських пілотів. Крім фантастичної пілотажної програми, в моїх спогадах про Україну залишаться неймовірно дружні люди та гостинність, яку я відчув. Цього року показ став більш динамічним та видовищним. Авіатори Збройних сил України збільшили кількість фігур вищого пілотажу та додали нові елементи до комплексу, які виконуються на малих та гранично малих висотах. Виконання петлі Нестерова, такого елементу як дзвін, бойових розворотів з поворотом у внутрішній бік, вухо, бойових розворотів з бочками, перевернутий політ, імітація заходу на посадку з шасі, проходи на малій та великій швидкостях нікого не залишать байдужими. Військові льотчики повітряних сил Збройних сил України не вперше приймають участь у міжнародному авіаційному показі The Royal International Air Tattoo, який відбувається в Великій Британії. Наші льотчики показували свою майстерність у 1996, 99 та 2011 році. Приємно бачити свій жовто-блакитний прапор, який майорить поряд
з іншими країнами світу, які відряджають туди найкращих своїх військових пілотів. Загалом програма складена таким чином, щоб під час виступу показати можливості літака-винищувача, його маневреність та професійний рівень військового льотчика, не виходячи за меж візуальної видимості. Особовий склад, який приймає участь у підготовці авіаційної техніки, підготовлений. Він підготовлений як по своїм спеціальностям, так має допуск і по суміжним спеціальностям. Тому проблем з підготовкою авіаційної техніки як на базовому аеродромі, так і під час участі в авіашоу Фейфорді в Великій Британії в нас не буде. Найголовніше, що дає участь в міжнародних авіапоказах – демонстрація престижу України. Це чудова нагода поспілкуватися із льотчиками з інших країн світу, подивитися їх професійний рівень та техніку. Слід зазначити, що наші пілоти виконують свою демонстраційну програму на серійних літаках, а не на спеціально підготовлених та переобладнаних для авіапоказів. І впродовж військової тематики. Неприємний інцидент стався у Миколаївському тролейбусі. Контролери зупинили військового. Він показав посвідчення учасника бойових дій, однак все одно сплатив 40 гривень штрафу. Чому так сталося, знають наші кореспонденти. Інформацію про конфлікт розповсюдила в соцмережі громадська активістка Антоніна Галкін. Жінка вже 2 роки чергує на волонтерському посту, який розташований на території міського автовокзалу. Саме з пані Антоніною і поділився своєю історією ображений військовослужбовець. Чоловік їде в тролейбусі, заходять контролери, боєць показує УБД, тобто він учасник бойових дій з рюкзаком. Він їде з одної частини, їде з полігону в іншу частину. Этот рюкзак у него, ну, как часть тела. Это все вещи, которые вот ему абсолютно необходимы. И тут контролеры говорят, ваш рюкзак не вписывается в габариты, платите штраф. Але рюкзак ніхто не зважував і не вимірював, тож зрозуміти, яким чином контролери визначили, що багаж завеликий, нелегко, наголосила активістка. Військовий 3-ю добу перебував у дорозі, тож був занадто втомленим, щоб сперечатися, тому просто сплатив необхідну суму. Потім він приїхав до міського автовокзалу, де прийшов до волонтерського посту, щоб трохи перепочити, очікуючи на свій автобус. На жаль, він виїхав з міста і не залишив номера свого телефону, тому поспілкуватися з ним не вдалося. Мені він розказав, ну просто, от, ну як матері, мабуть, просто от, ну, от розказав. Він не жалувався. Коли я сказала, що я напишу в Фейсбуці, да не треба, да ну що ви, ну не треба. Зачем я написала? Тільки з одною цілею. Я думаю, що оскільки ця історія приобрела вот такий резонанс, я думаю, що руководство електротранса вот, проведе роботу зі своїми контролерами, зі своїми роботниками. У комунальному підприємстві «Миколаївелектротранс» про конфлікт, що виник з військовослужбовцем, знають. Поведінку контролерів засуджують. Кажуть, що не надавали подібних інструкцій своїм співробітникам. Непосредственно встретились уже с контролерами, побеседовали, еще раз обратили их внимание на то, что ну, это просто абсурдная ситуация. Хотя со стороны законодателя он предусмотрел определенные габариты. То есть ситуация довольно спорная, непонятно, как бы, кто прав, кто виноват, но все же, учитывая, что у нас предприятие, непосредственно наш руководитель, очень хорошего мнения о всех участниках АТО, то этот конфликт, конечно, недопустимый. У «Миколаївелектротрансі» запевнили, що цей випадок буде поодиноким і пообіцяли, що в разі повторення подібних ситуацій пояснювальним контролера не обмежаться. Володимир Степанов, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь новини, ми продовжуємо тепер до новин аграрного сектору. На Миколаївщині намолотили понад 800 тонн зерна нового врожаю. Про це повідомляє Департамент агропромислового розвитку. Визначені і райони – лідери з обробки зерна. Наразі відбувається обмолот зимої та ярової пшениці, озимого та ярового ячменю, зернобобових і жита. Найвищу врожайність зернових культур отримують аграрії в Арбузинському та Очаківському районах. Хлібороби Вітовського району першими перейшли 100-тисячний рубіж по намолоту ранніх зернових та зернобобових культур. На звільнених площах триває підготовка ґрунту для посіву озимих культур врожаю 2018 року. Наразі фактично підготовлено 164 тисячі гектар. Згідно з оперативними даними, вже намолочено понад 800 тисяч тонн зерна. В цілому на збиральних роботах за останню добу працювало близько 2 тисяч одиниць зернозбиральних комбайнів. При цьому добовий виробіток на один комбайн склав 24 гектара. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини.
І під час збирання врожаю пожежа – це не просто біда, а катастрофа. Тож співробітники Головного управління ДСНС України у Миколаївській області організовують рейди з метою профілактики виникнення польових пожеж. Під час рейдів рятувальники спілкувалися із власниками сільськогосподарських угідь та працівниками на полях. Нагадували їм правила протипожежної безпеки під час збору врожаю. Також було проінструктовано працівників СПТ «Урожай» з питання дотримання вимог правил пожежної безпеки та правильністю користування засобами первинного пожежогасіння. Окрему увагу звернули на наявність вогнегасників. В одному з сільськогосподарських товариств Братського району їх перевірили та перезарядили ще навесні. На кожний агрегат видано по 2 штуки, на комбайни, на машини підготовлено. Як ви бачите, трактора з бочками, стоять помпи, рукава. То бажає, щоб був прибуток, достаток, то завжди буде цьому виділяти належне внимання. Адже через необережне поводження з вогнем поблизу села Новопетрівка Новобузького району у липні сталася пожежа. Загорілося 2 гектари ячменю на корені. Тож під час профілактичних заходів рятувальники пояснювали основні причини виникнення пожеж на полях та збитки, до яких можуть призвести подібні загоряння. На згадку залишили інформаційно-просвітницькі листівки служби порятунку. Ганна Бадіна, телевізійні новини, Миколаївщини. Доріг немає, є тільки напрямки. Сьогодні відбулася нарада керівництва області та дорожників щодо стану автомобільних доріг на Миколаївщині. Голова обласної державної адміністрації Олексій Савченко розкритикував проекти та, власне, їхню вартість. Скільки коштів заплановано дорожніми проектами та на яких фрагментах автошляхів вже почалися роботи? Це було перше питання від Олексія Савченка. Згодні зі мною, що проєктант, який проєктував снігурівські дороги, навіть не виїжджав на дорогу. Як будуються проєкти? Вони будуються всі під кальку. От я до чого веду. Від підрядника губернатор хотів особисто почути, наскільки проєкти відповідають реальним потребам, як в коштах, так і в технології. Ті проєкти, що ми замовляли в цьому році парку нових технологій, Харківський національний автомобільно-дорожній університет проєктує у нас ПВН-11. Вони були по тижню тут, були, пройшли своїми ножками, з нівелірами, брали керні. Все. За ті проєкти, що ми замовляли, питань нема. Не зійшлися відносно якості виконання робіт по трасі Н-11. Питання дорожників вже винесли на техраду. А найбільше уваги під час наради приділили вартості дорожніх робіт. 1 кілометр покриття коштує близько 10 мільйонів гривень. Голову облдержадміністрації оголошена вартість не влаштовує. Якщо по-інакшому поставитись до проєкту «Снігурівки», вона повинна коштувати 360 мільйонів гривень. Ну, не 480, як написано. Оце моя позиція. Оце як хочете, так і сприймайте усі. І тому за залишок цих коштів я би ще побудував інші дороги в області. Під час наради у залі був присутній і новопризначений керівник державного підприємства «Миколаївський облавтодор» Костянтин Микуленко. Він відрекомендувався губернатору, однак Олексій Савченко слухати його далі у нарадчій залі не став. Я вас прошу покинути, будь ласка, нараду. Своє прохання пояснив тим, що призначення керівника облавтодору не погоджували із Миколаївською обласною адміністрацією та службою автомобільних доріг. Ганна Бадіна, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом на Миколаївщині триває боротьба за ділянки в прибережній зоні в селі Коблеве. Обласною прокуратурою державі повернена осінні землю Чорноморського узбережжя вартістю близько 6,5 мільйонів гривень. Про це йдеться на офіційному сайті силового відомства. Прокуратурою забезпечене повне виконання рішення Березанського районного суду, яким задоволено позовні вимоги першого заступника прокурора області про скасування правовстановлюючих документів на право власності та повернення у власність державі земельної ділянки Державного лісового фонду площею 1,5 гектари вартістю майже 6,5 мільйонів гривень, розташованої на Чорноморському узбережжі в селі Коблеве. Встановлено, що рішенням Коблевської сільської ради незаконно відведено у приватну власність громадян 4 земельні ділянки, які відповідно до вимог законодавства мають перебувати у державній власності та призначені для задоволення рекреаційних потреб громадян. На сьогодні правовстановлюючі документи на землю скасовані і її повернуто у власність держави.
За офіційною статистикою, вулицями Миколаєва блукають близько 8 тисяч безпритульних тварин. Шляхи розв'язання проблем з ними пов'язаних намагалися сьогодні знайти учасники круглого столу міській раді. Окрім агресії, які безпритульні тварини зазвичай спрямовують на людей, вони є і носіями інфекцій та хвороб. Кожного дня з'являється інформація про напади з граю на містян. Тому сьогодні в міській раді було представлено дві програми, спрямовані на вирішення проблеми. Перша розроблена департаментом житлово-комунального господарства, яка ґрунтується на зменшенні кількості безпритульних тварин. Тобто всі собаки та кішки, які є в Миколаєві, і безпритульні, і домашні, будуть зареєстровані. Если хозяин приносит свое домашнее животное, собачечку или кошку, и ветеринарная служба обнаружила, что животное не зарегистрировано, то бишь это порушение правил содержания животных на территории Украины, которая действует на сегодня, значит, ветеринарная служба сможет совершить регистрацию на месте. Проте виявилося, що процес реєстрації не такий вже і простий. Тож знайшли і цьому альтернативу. Оплата жетонів. Жетони мають QR-код на кожному жетоні. Тобто це, в принципі, щось схоже з чіпіруванням. Просто чіпірування – це імплант, який під кожу вводиться. А от цей жетон – це така маленька кругленька штучка, яка буде просто висіти у собаки на поводку. Проте, якщо за відведений тварині час її ніхто не забере з притулку, собаку або кішку присплять. Другий проєкт – це стерилізація не тільки безпритульних, а й домашніх тварин. Є определене населення, яке ніколи не прийде до того, що собака має бути стерилізована, а не кожні півгода рожати своїх щенків і вибрасувати їх на вулицю, і таким образом поповняється ареал кількості бездомних животних. Після оголошення проєктів ще довго обговорювались деталі. Головного так і не вирішили, коли почнуть і взагалі чи будуть реалізовувати представлені проєкти. Тож основне питання так і залишається. Як швидко жителі Миколаєва зможуть спокійно прогулюватись вулицями та парками міста, не боячись непередбачуваних тварин. Євгенія Голубова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем. Іноземні інвестиції в дії. У Миколаєві вдало реалізують французький проєкт з будівництва екологічних домівок та створюють нові робочі місця. З виробництвом та керівником познайомилась і наша знімальна група. Рафаель Паті – корінний француз. Втім, у Миколаєві вже 4 роки чоловік активно розвиває власну інженірингову компанію і зараз впроваджує нову лінію виробництва. Новая производственная линия позволяет нам производить готовые фасады, блоки для сборки зданий на производственной площадке. Эти блоки уже оснащены окнами, дверями, и там установлена электрическая проводка, канализационная проводка, водяная проводка. До Миколаєва с робочим визитом завітали европейские представники предприятия, чтобы обговорить новые бизнес-идеи. Мы будем развивать проекты за рубежом. Проекты по жилью, которые мало стоят. Недорогие квартиры, которые мы будем продавать в Саудовской Аравии. Аби поділитися досвідом у сфері бізнесу, Рафаель Паті запросив на оглядову екскурсію членів міського клубу директорів. Останні у захваті від побаченого. В Україні такого нет, и, конечно же, очень не удивило, что эксплуатация этих СИП-панелей и домов, которые уже будут построены и введены в эксплуатацию, 300 лет. Такое мало встретишь где. Видны изменения на предприятии, видно улучшение как в конечном продукте, так и в самом процессе производства. На предприятии в цеху тоже стало чище, видно уход рукомастера и забота. Сам Рафаель Паті з гордістю ділиться. Коли тільки починав власну справу, в його успіх не вірив ніхто. Втім, тепер звертаються до нього по допомогу. Наталя Забазнова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І від сьогодні в Україні, в Миколаєві, зокрема, стартувала вступна кампанія до вищих навчальних закладів. Цього року всі абітурієнти подають заявки у електронній формі, як на денну, так і на заочну форми навчання. Виняток є тільки для тих категорій, які мають спеціальні умови, вступають за квотами або мають розбіжності в написанні прізвища, ім'я та по батькові в документах про освіту та сертифікатах ЗНО. В цих випадках абітурієнти мають змогу подати документи до приймальних комісій вишів у паперовій формі.
У Міністерстві освіти і науки пояснюють, прийом заяв на основі повної середньої освіти здійснюватимуть до 25 липня, а для абітурієнтів, які вступають за результатами екзаменів, співбесіди або творчих конкурсів, строк дещо коротший – до 20 липня. Подавати документи в паперовому вигляді можуть тільки ті абітурієнти, які мають право на зарахування за квотами, або особи, що мають неточності чи помилки у персональних даних у паспорті чи сертифікаті ЗНО. Слід зазначити, що кожен бажаючий має право подати 9 заяв на 4 різні спеціальності до будь-якого університету на денну форму навчання за державним замовленням. Не став виключенням і Миколаїв. У всіх вишах обласного центру запрацювали приймальні комісії, які готові прийняти всіх бажаючих отримати вищу освіту. Крім того, в Міністерстві освіти і науки діє гаряча телефонна лінія. Спеціалісти консультуватимуть абітурієнтів протягом всієї вступної кампанії. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. І американське документальне кіно в Миколаєві. Наше місто стало одним з учасників проєкту «Кінобус-2017». Перегляд фільмів відбувається на базі бібліотеки імені Марка Кропивницького. Що пропонували глядачам, дізнавалась наша знімальна група. Наше місто завершає цьогорічний проєкт. Кінобус пробуде тут два дні. Його організатори вже побували в Кривому Розі, Запоріжжі та Херсоні. Це перший тур порівняно невеликими містами. До цього фестиваль американського кіно «Незалежність» відбувся в столиці, Харкові та Дніпрі. Чому в поле зору потрапили інші куточки країни? Ми продовжуємо проводити фестиваль в великих містах, таких як Київ, Харків, Львів. Але нам здається, що дуже важливо його розширити і дати можливість брати участь людям у ньому і в менших містах. І навіть в Києві можна побачити художній американський фільм, але дуже-дуже рідко можна побачити документальний фільм, навіть в Києві. Тому в менших містах, як Миколаїв та Херсон, це майже неможливо. Планують показати 4 повнометражних фільми. Це справді незалежне документальне кіно, що до кінотеатрів ніколи не потрапить. Чим американські фільми відрізняються навіть від європейських, вони все ж таки, ну, може таку досить таку якусь крамольну річ скажу, але вони намагаються бути, окрім творчого, якби, такою составляючою, да, намагаються бути і прикладними, тобто нести таку, дослідити тему повністю. Однак звичайним переглядом кінострічок організатори не обмежуються. Усім, хто прийшов до актового залу бібліотеки імені Кропивницького, запропонували майстер-клас зі створення документального кіно. Там, крім лекційної частини, є й практична. Зробив таку тему майстер-класу, якби «Хвилина міста» називається. Да? Тобто кожному учаснику мінімум треба зняти хвилину в місті, те, що для нього місто, його особисте або взагалі Миколаїв. Тобто дається якби повна свобода. Бажаючи відзняти власний, хоча й однохвилинний фільм, знайшлись і в нашому місті. Аліса Мілікадам'ян цього року закінчила школу. Документалістикою зацікавилась серйозно. Планує пов'язати з нею майбутню професію. В будущому я хочу стати журналістом, і я хочу зв'язати свою життя от з яким-то політичним уклоном, журналістика в цьому напрямку. І мені здається, от документальні фільми, політика, журналістика, мені здається, воно має якусь общу зв'язь, ніть. І от тому мені цікаво все це услышати. Наступного дня учасники фестивалю дізнаються долю українського кіно за останні 20 років. Олена Міщенко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. День святих апостолів Петра і Павла відзначають сьогодні, 12 липня. Вранці слід було йти до церкви на службу, щоб віддати данину святим і помолитися за близьких. Це свято на честь апостолів Петра і Павла, які проповідували християнство по всьому світу. Водночас у цей день закінчується Петрів піст. Слов'яни почали почитати День Петра і Павла відразу після хрещення Русі. Перший монастир на честь апостолів побудували у Новгороді в 1185 році. Зображення Петра і Павла завжди можна побачити в іконостасі православних храмів. Для меня, как для настоятеля именно храма Петра и Павла, этот день очень знаменателен. Его любят прихожане этот праздник, потому что для нашего храма Петрово-Солонихи это день, когда приезжает множество народа из города, когда собираются соседи, когда мы прославляем апостолов Петра и Павла. Що ж, такими подіями запам'ятався цей день, середа, 12 липня. Завтра будуть вже інші події. Я бажаю вам усього найкращого, гарного здоров'я, гарної погоди. До побачення.